Служба у справах дітей Шевченківської районної ради в місті Полтаві не дозволяє батькам забрати дітей додому. На думку громадського діяча Олександра Лещенка, батьків несправедливо звинувачують у ситуації. Зробили все максимально, щоб дітей відірвати від батьків. Були задіяні всі, в тому числі працівники міліції, тому що коли везли дітей додому поїсти, накормити, вони всі начебто погодились, що вони збрехали, сказали що батькам, що їх беруть на один день. Пообіцяли, що батьки матимуть змогу через телефон спілкуватися з дітьми. Але телефони у дітей забрали. На думку пана Олександра, реальна причина недопускання їх до батьків – це намагання органів опіки розформувати дитячий будинок сімейного типу, в якому хлопчики проживають. Роблять це нібито через те, що батьки дітей відмовляються співпрацювати з соціальними фондами. Міша відмовився від співпраці з любими фондами, хоча там звучали такі пропозиції, і вони на власні кошти все утеплюють, все роблять, жодної копійки не беруть. За словами батьків, дітей змусили написати розписки про те, що вони не хочуть іти додому. Михайло, батько, говорить, ніде не вказано, що нам не можна бачити хлопців. Єдина мотивація, яку вони предоставляють, це те, що і старший, і менший не хочуть жити з нами. Ребенку задають вопрос, ти хочеш видіться з папою і мамою? І він говорить, ні, це вважається законом. А спросите, він хоче жити в любистку? Він скаже, ні. Ти хочеш, щоб з тобою розмовляв психолог? Ні, йому просто кажуть, ти будеш жити тут, ти будеш зараз з кимось зустрічатися, то-то діле. Батько вважає, дітям соромно за скоєний вчинок. Органи опіки користуються цим і налаштовують їх проти повернення додому. Щоправда, дозвіл на зустріч Михайло отримав. Вони намагаються закритися, намагаються себе оберегти, але так просто не вирішується. В нашому випадку служба працює на те, щоб задавити, розформувати і зробити хуже. Не щоб поработать з дітьми і об'яснити їм їх поведення і как бы наладити ситуацію, а щоб розрушити, щоб существували ці інтернати, тому що це їм вигідно. Вони в прийомну сім'ю не влізти не можуть, ні зі своїми как бы інтересами матеріальними, ні з чим другим. Працівники соціальних органів відмовились надавати коментарі. Нагадаємо, 18 вересня троє дітей з прийомної родини пішли з дому і не повернулись. 4 доби хлопці ночували в лісі. 23 вересня їх знайшли і направили до відділку поліції. Звідти діти потрапили до Центру соціально-психологічної реабілітації «Любисток», де вони перебувають і зараз. Анна Штетьова, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.